Сміх для всіх. Микола Сенгаївський. Наш дідусь, немов на втіху, нам приніс у торбі сміху. Сміх сміється, хи-хи-хи, не сумуйте, дітлахи. В цій сатиновій торбинці всім-усім є посмішинці, а базік і брехунів буду смикать за штанці. Вийду з ледарем гуляти, буду сміхом дошкуляти, й до зазнайок доберуся, бо нікого не боюся. Я веселий добрий сміх, мене вистачить на всіх.